Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і в інших регіонах України і по всьому світу. Ця війна за правду, за справедливість, за Україну, за український народ і за, зрештою, Європу і все цивілізоване людство. Тому цієї війни не існує без контексту, в якому вона відбувається. Контекст це є і історичним, і воєнним, і політичним, і ну, з усіх боків ми намагаємося розглядати те, що відбувається зараз із нами. Але я дуже задоволений завжди, коли в мене є люди, які поєднують у собі різні напрямки цієї війни. Ну, наприклад, сьогодні я дуже радий, що погодився взяти участь в етері. У нас Сергій Гуцалюк, людина, яка є сержантом Збройних сил України, а також залишається одночасно начальником Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. І також є ветераном 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Я, правда, не знаю, де ви, пане Сергію, зараз служите. Розкажіть спочатку все, що можна про вашу службу у Збройних силах, а далі вже як піде. Салям алейкум. По-перше, дякую за запрошення. Слава Богу, що така нагода видалася в мене. Не завжди таке буває. Зараз служу в одному з підрозділів Збройних сил України. Деталі не можу більш розкривати, але виконуємо обов'язки за призначенням. Можу так сказати, що так, в мене досвід військової служби був ще попередні роки, коли відбувалося так зване АТО-ООС, хоча тоді вже ми всі розуміли, що це наша війна за незалежність. А вже я в 2019 році демобілізувався, я прослужив майже 3 роки, почав з стрільця, закінчив командиром відділення, почав з солдата, закінчив сержантом. Мав на той момент 3 ротації, 2 на Луганщині, 1 на Донеччині, зокрема під Павлополем. І на Луганщині у нас були ротації, це район Золотого і район Щастя. Щастя, там село навколо Щастя. Зараз, на жаль, всі ті місця моїх ротацій зараз під окупацією знаходяться. Отак склалося. В 2019 році демобілізувався і подався на конкурс на посаду начальника Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Пройшов цей конкурс і ми сформували наш відділ. Він невеликий, нас всього 3, я і ще 2 наших співробітників. Зараз на їх плечах основний тягар роботи нашої. Але я по мірі своїх можливостей, то я так само підключаюся до цього, хоч і дистанційно, але все одно, як кажуть, ми можемо завдяки сучасним інформаційним технологіям брати участь безпосередньо у всіх цих процесах, зокрема у нас тут на півдні України. До речі, ми плідно співпрацюємо з багатьма громадами національними на півдні України, зокрема з громадою Керемли. Є у нас такий Февзій Мамутов, ви, мабуть, з ним знайомі. Да. Я з ним особисто знайомий, навіть в таких товариських відносинах. Зовсім нещодавно, на минулому тижні, був круглий стіл стосовно пам'ятної дати депортації в 44-му році Керемли радянським урядом тодішнім. Ми там зустрічалися. На жаль, наступного дня я не зміг бути на показі фільму «Хайтарма». Я цей фільм бачив багато разів, але там дуже багато одеситів таких активних були на тому показі, і в тому числі і військові були. Ми, до речі, серед нині тих людей, які проходять службу, воюють багато керемов. Я, зокрема, воював ще в 59-й бригаді, 10-му батальйоні своєму разом з представниками цього народу, нашими побратимами бойовими, зокрема, Ганієв Рустем, дуже така людяна людина, як би так сказати. На жаль, його в даний момент те село, де він мешкав на Херсонщині, теж під окупацією.
Ну, а ще в 14-му так само під окупацію потрапила те населений пункт у Криму, поки що так само тимчасово окупований. Тому для мене дуже є, як то кажуть, предметом того, чим я можу пишатися. Я воював і воюємо поруч з представниками вашого народу. Але це ви наші побратими, як і ми ваші друзі. Ми є представниками нашої сучасної української політичної нації. От і все. Бо що українці, що кремли – це корінні народи України. Отак. Слухайте, пане Сергію, ви таку просто коротку, але змістовну лекцію провели, навіть додати немає чого до цієї теми. Дякую за те, що називаєте нас нашим справжнім ім'ям. Ми маємо відчепити разом від нас це слово татари, якими ми не є. І це буде просто зараз. Ну, ми ж завжди такі скромні люди, не на часі, не на часі, і це закріплено вже в міжнародних документах і в документах українських. Але це настане часом, ми це змінимо і повернемося до себе остаточно. Тож і не буде ніхто казати, що українці це малороси, а Кремли це татари. Ні, ми на своїй землі. І ми дійсно є політичною нацією, яка свідомо просто об'єдналася. Нас об'єднала історія, час, не знаю, справедливість, правда, воля, всі ці поняття, які не порожній звук для нормальної людини. І ми ще повернемося, до речі, до Одеси. Це таке перехрестя наших народів, насправді, мало хто про це думає. Це перехрестя наше історичне, на якому багато що закінчиться, багато що почалося і продовжується. Але поки що хочу запитати про війну. Ви з тих людей, хто може порівняти з усіх сторін і з усіх аспектів, чим відрізняється той етап війни, який називався АТО, і нинішній етап війни. Ви відчуваєте різницю зсередини? Я б хотів ваш такий глибокий аналіз і порівняння, і опис того етапу, на якому ми зараз знаходимося, і як ви історик уже, то якийсь такий певний прогноз може бути теж. Так, до речі, до попередньо сказаного, в українській мові є традиція дуже схожа з самоназвою вашого народу, кремли, кримці. У нас в традиції кримці все. Так і є, ну просто українською мовою кримці, нашою мовою кремли. Ну все, це одне і те слово. Кримці, жодні не кримчані. Кримчані – це вигадка абсолютно, така радянська абсолютно спільнота. Кримчані. Ну, ми кримці, українці – це нормальна назва народів. Так, ну, продовжуйте. Так, стосовно, ну дивіться, оце АТО ООС – це спецабревіатура, яка розшифровується, ну всі це знають. АТО – антитерористична операція і операція Об'єднаних Сил. Під цією абревіатурою ховалася фактично війна. Бо на той момент, коли Росія відкрито не вторгалася на територію, але фактично окупувала спочатку Крим, потім частину Донеччини, Луганщини, по різним для мене зрозумілим логічно причинам, але от душа моя не сприймала ще й тоді оцю абревіатуру. Заодно це війна за незалежність, як не крути. Ми мусили виконувати певні міжнародні домовленості, міжнародне право, його дотримуватися, і через це оці всі Мінські угоди відбулися, і все інше. Ми повинні були і показувати обличчя, що ми не відрізняємося дуже кардинально від тої імперії, яка і від того суспільства, в якому зараз, яке нам нав'язало цю війну по великому рахунку. Чим воно відрізнялося? От якщо взяти, для прикладу, мирні території до 24 лютого минулого року. Ця війна була десь далеко для всіх. Багато людей говорили, це так, а на що ти пішов на ту війну? В тебе ж окуляри, ти ж міг і не служити. Ну, дійсно, я не служив цю срочну службу. Я її мав служитися, до речі, при розвалі Радянського Союзу, там, в останні роки. Через зір я туди не потрапив. І слава Богу. Слава Богу, я не служив Радянському Союзу. Зараз. Вже коли ворог прийшов на нашу землю, я не міг сидіти тут просто так. І далі я вам вже це розповідав, як моя служба там відбувалася.
Для всіх було це десь дуже далеко. Хтось говорив, ну що там, якось все це налагодиться, якось там домовляться, все буде гаразд. Ну, для мене, для вас, для багатьох було зрозуміло, що це нічого там ніхто ні з ким не зможе домовитись. У них є чітка така магістральна ідея відновлення імперії. Вони до сих пір ще не можуть визначитися, чи це в яких кордонах вони хочуть. Радянського Союзу, чи в кордонах імперії Романових, там, або там часів там ще якихось. Ну, там на початок Першої світової війни. От вони інколи про це говорять. Тобто і Польща, тобто і Балтійські країни, тобто і Фінляндія, вони так само це все. Хоча вже фіни приєднались до Північно-Атлантичного Союзу. А деякі в них, Сергію, мріють про Аляску ще. Аляску, да. Взагалі. Хоча самі з тою Аляскою носилися як з чемоданом без ручки, не знали, що з ним зробити. Це ж, якщо історичні документи подивитися і взагалі ту історичну ретроспективу проглянути, то воно так і було. Колись там дотягнулися до неї, але нічого з нею не могли зробити. Так само, як і з майже великою частиною там тої Сибірі і Далекого Сходу. Воно все стоїть неосвоєне, все знищено. Там величезні простори і величезне розгільдяйство, це імперське, російське, воно постійно є супроводжуючим оцеї імперії, і ніколи від нього не відходило. Про це можна окремо говорити. Війна була для всіх далеко. Інколи траплялись поховання хлопців, які загинули там раз в квартал когось ховали, знаєте, там, що під час тої позиційної війни гинули люди. Так якось люди на це все споглядали, основна маса населення, особливо в тих областях, які були до того об'єктом щоденної, майже щогодинної пропаганди агресивної російської стосовно того, що це південь, я говорю, України, схід України. Для це всіх було якесь все воно дуже далеке. Казали, пішли в Збройні Сили служити, грошей хочуть заробити. Отаке навіть висловлено. Пішли там собі славу заробити, ще щось таке. Хоча по великому рахунку заробити славу – це нормальна мотивація у людини. Тим більше в такій боротьбі. Я спілкувався досить часто, після того, як демобілізувався, мене досить часто запрошували до шкіл, на різні заходи культурницькі. І там от на одному з заходів, перед одним з заходів до мене звернулася одна людина. Я не хочу називати ні заклад цей, ні людину, щоб їй, кажуть, їй буде неприємно, мабуть, якщо я назву її прізвище. В мене була доповідь стосовно війни сучасної. І в мене в доповіді там мало бути порівняння фактичне нацистської Німеччини і сучасної нацистської Росії. І вона дуже обурила і сказала, що це не є справедливим і все інше, розумієте. І я ледь стримався, щоб якось не образити ту людину, пояснити, що до чого. А це був 2020 рік. Це я тільки там півроку як почав працювати в Українському інституті національної пам'яті. Ми тоді тільки такий період встановлення нашого відділу відбувався. А відділ наш географічно охоплює Одеську область, Миколаївську, Херсонську і Крим. Так що після звільнення буду вас просити допомогти нам офіс відкрити в Ялті. Слухайте, я вам буду допомагати і до звільнення. І причому абсолютно добровільно і щиро. Я думаю, що ми там будемо шукати, і наше представництво теж там організовувати. Абсолютно, це точно. Я своєму керівництву постійно про це наголошую. Крим – це Україна, якщо хтось не пам'ятає. В кожній області нам потрібно як мінімум по 3 представника мати, і в Криму так само. Ну там такий історичний фронт, там треба все переглядати, всі міфи, всі. Я вам хочу сказати, що Одеса недалеко пішла від цього. Абсолютно недалеко. На жаль, але Одеса вже зрушилася. І про це ми поговоримо. Я просто хочу ще трохи зачепитися за ваші слова, Сергій. Там
ви сказали, що ось ви нацистами назвали, і там людина обурилася. Цікаво, що зараз думає та людина, коли йде просто Буча була вже, Маріуполь. Всі ознаки геноциду ось нещодавно в Ізюмі підрахували. Я не люблю таке слово щодо людей. Підрахували кількість жертв. Просто вбитих людей закатованих, це абсолютно точний геноцид. Там, ну і вже на міжнародному рівні, тобто, абсолютно це було тверезе порівняння, але багато хто не хотів про росіян так думати, бо ж вони не можуть такими бути. Це ж ну нібито слов'яни, брати, сусід, так трохи ненормальні, але в принципі, ну вони ж такі ж те, хто ходять на ногах, там щось говорять, там одягають пінжак з галстуком. Ось. Але виявилося, що суть їхня абсолютно інша. Я хочу сказати, ось ви як історик, до речі, багато істориків зараз у війську, ви такі свідомі люди, послідовні. Я просто вами пишаюся. Насправді людей багато знаю, які історії займаються, які пішли виправляти історію. Насправді, ось. Да, і помилки, і на майбутнє запобіжники ставити. Але питання в чому? Нацизм абсолютно звіряча ідеологія, яка полягала у знищенні деяких народів і приниженні, в значному приниженні теж деяких народів. Всі люди були розділені по сортах, але це більш-менш було зрозуміло. Тобто межі, якісь там, я не знаю, критерії ці звірячі, вони були чітко прописані. Ну, може, це просто притаманно німцям, такий орднунг тощо. Але я не про них зараз. Путін – людина, яка все своє життя каже про те, що він рятує росіян, руський язик, руський мір тощо. Але я не пам'ятаю, щоб Гітлер, з якому його цілком можна порівнювати у його ставленні до інших народів, до людей, до просто життя людського, він щось, я не пам'ятаю, щоб бомбував німецькомовні міста і регіони. А Путін саме найжорстокішу війну розв'язав якраз проти міст, і він продовжує це і ракетним терором, і в інший спосіб, проти міст, де ще нещодавно, та й зараз, переважна більшість людей говорить російською мовою. Тобто він цинічніший за Гітлера виявився. Що це за явище таке? Що це за русський фашизм, який так поводиться? От у мене буквально вчора брали інтерв'ю Радіо Свобода, чешська редакція з Праги. І якраз от на цю тему говорили стосовно того, що вони нещодавно випустили підручник історії для школярів, який, до речі, це взагалі дуже цікава така аналогія історична. Один з авторів цього підручника – онук Молотова. Ви чули, мабуть, про це? Ніконов. Та цей, перепрошую, шльондра така, яка... Так, але ж все одно якісь в нього там родинні стосунки з цим Молотовим є. А це та людина, яка була біля Сталіна одним з тих, хто з ними розпалював цей світовий вогонь війни. І були союзниками нацистської Німеччини. Сучасна російська ідеологія, якщо от зараз говорити про це все, це є, я не думаю, що справедливо його порівнювати тільки з Гітлером. Це симбіоз, це страшний, кривавий, такий людиноненависницький симбіоз декількох таких, знаєте, страшних ідеологій. В першу чергу, дійсно, це сучасний нацизм російський. В другу чергу, він настояний на тому культі шанування ним самим Путіним постаті Сталіна, тобто це російський більшовизм сталінського зразку. І плюс ще туди домішана ідеологія імперії Романових. От такий коктейль, от такий мікс із трьох різних ідеологій. От чому я так говорю? Він постійно наголошує на те, що Сталін – це ефективний менеджер. Що Сталін виграв Другу світову, ви знаєте ці всі міфи російські. З другого боку, перед самим вторгненням він декілька робив таких звернень, заяв стосовно того, що Україна не є якоюсь державою, стосовно того, що немає українського народу, мови, традиції, культури і всього іншого. І підводив до того, що ми плохі русські,
і ми або маємо стати хорошими русскими, або маємо бути знищені. Дуже така подібна у мене аналогія виникає, це нацистська Німеччина, 1942 рік, так звана Ванзейська конференція, де вся верхівка нацистської Німеччини остаточно прийняла рішення щодо вирішення, вибачайте за тавтологію, єврейського питання. Там так само було відмовлено євреїв на життя. Просто на фізичне існування як людей. Так само і тут у нас. І от ці три складових – оце сучасна нацистська Росія. Навіть не фашистська, а саме нацистська Росія. Настояна саме на імперіалізмі часів династії Романових, мрії про світове панування комуністичне Сталіна, ну і от така от шовіністична людиноненависницька ідеологія Гітлера стосовно не німецького населення. А то, що ви правду сказали, Гітлер приєднав Судетську область, Гітлер у спілці з Радянським Союзом після підписання пакту Молотова-Ріббентропа фактично знищили польську державу, яку вони обидва називали гієною Європи, пам'ятаєте, це в них було завжди так. Так само, як вони зараз називають Україну, що руками України Захід душить Росію. Ну чомусь вони напали першими, не ми пішли на їхні території, вони прийшли на наші території. І це весь нормальний світ розуміє. І рано чи пізно вони будуть за це відповідати. Однозначно. Бо не дарма оці всі моменти пов'язані з тим, що і Путіна, і їх оце державна установа їхня по правам дітей визнана військовими злочинцями, воєнними злочинцями, вірніше. І вони будуть відповідати за це. А цей каток, він невпинний. Не дивлячись на деякі там реверанси, можливі, майбутні і нинішні, стосовно цих всіх дипломатичних відносин між країнами і всього іншого, але це все буде відповідатися. Тому я і говорю, що це сучасна Росія, це симбіоз оцих всіх ідеологій, і він дуже страшний і набагато потужніший, ніж нацистська Німеччина, через те, що тоді нацистська Німеччина, той же Геббельс користувався радіо і кіно. Дві складові було: радіо і кіно. Зараз у Путіна величезний інструментарій є, і вони ним користуються останні вже оці всі роки, десятки років, коли Путін при владі. Це телебачення, основний чинник, задурманення населення і впровадження цієї людиноненависницької кривавої ідеології. Це кінематограф, оці серіали, купа серіалів, де відбувається глорифікація не просто там радянських якихось там солдат і офіцерів, а саме смершевців, НКВДшників. От, якщо взяти навіть радянське кіно, то там в першу чергу показували долю солдат, звичайно. Згадайте ці фільми. В бій йдуть одні старики, наприклад, там «Судьба людини». Вони боролися за родину, пам'ятаєте ці фільми. Там ні одного смершевця ніколи не було видно. А тут же оці серіали, оці всі, все восхваляння, це от ЧК, НКВС, МГБ, КГБ, ФСБ, все. Він же звідти, цей виродок звідти прийшов. Звідти, з цього пекла вони прийшли. І от вони цю ідеологію і розповсюджують. І в них цей інструментарій, плюс соціальні мережі, плюс мережа інтернет, це, звичайно, це як основа соціальних мереж. І це все, оці ботаферми, все інше, воно ж, ви пам'ятаєте, як перед вторгненням до 2014 року, який страшенний вплив все це мало на нас. Плюс, не забувайте, дуже негативний чинник, який допомагав розповсюдженню цієї ідеології, це церква Московського патріархату. Це взагалі дуже страшні речі. А особливо у нас на Одещині, тут один з таких, знаєте, бастіонів оцього всього, бо тут існує одна особистість, Агафангел, який побудував дуже потужну імперію, і вона до сих пір непохитна. Майже непохитна. Не дивлячись на останні всі ці події. Ми все ближче до Одеси наближаємося. Так. Я кажу, ті складові, які виховували цю ідеологію.
І вже виросло там покоління за останні 20 років, яке це в мізки вкладалося, це все діло. Тому там отакий рівень підтримки цьому так званій спецвійськовій операції, яка вже для всіх зрозуміло, що це війна. І для них я так само думаю, що зрозуміло. Просто вони вже по своїй рабській привичці готові махати головою, що їм говорять там зверху. Хоча самі страждають від цього. Ну, вони просто іншого задоволення, крім і страждань інших людей, не знають. Це їхній наркотик історичний, вони так живуть. Да? А Крим це взагалі їхня просто маніакальна мета. Вони там завжди отримували, зазнавали поразок, жертв багато, але це знаєте, це як в анекдоті про їжа і кактус. Да. Ну, але давайте вже до Одеси перейдемо і до історичної. Тут закопана така історична пастка, в яку ми потрапили разом. І ця дата, яку не можна забувати, я думаю, що колись вона стане важливою для української історії, і кожен школяр, коли він почує 1783 рік, наприклад, він знатиме, що це таке. Це дата остаточного знищення волі українців і кримців. Це відбулося навіть не майже, а одночасно. І це була цілеспрямована політика, яку на чолі з імператоркою Катериною II, яку ви, Сергій, дуже смішно називаєте Катрін Цвай. Здається, так. Саме Катрін Цвай. І тут усе не випадково. На мою думку, не знаю, чи ви з цим погодитеся, що, в принципі, як імперію, і як рейх, ось сутність ця, приниження інших людей, країн, заперечування їхнього існування, це ж вона заснувала цей рейх. І вона його зробила такою машиною вбивства, машиною геноцидів. І це потім був Кавказ, там і потім щось було. Але вона, як німка може бути, вона зробила систему таку, такий каток створила геноцидів. І частиною геноциду для неї була не лише зачистка від населення корінного, не лише заміна населення. Ми знаємо, вони ж не випадково потрапили на Кубань, наші люди, там опинилися. А замість черкесів там їх переселяли туди. Вона такі пітнашки робила, що жах просто, так? Ось в Криму ми теж знаємо, що відбувалося. Від початку вона почала там окупації, геноцид. Він був багатошаровий, і там багато було депортацій ще й протягом історії Російської імперії. Ми це просто, загал знає там деякі факти, але ви знаєте краще. Так, це системна політика була. І ось ми досі. Я хочу, щоб ви думку свою про це сказали, звісно, про Катерину і її роль. Ще рік тому одеська спільнота громадська, патріотична, захищала, я перепрошую, від мене Катерину II. І пам'ятник її цим катам, які катували українців, кримців, знищили Потьомкін, Суворов. Це насправді красиво звучить через те, що ми багато чули історію російську. Насправді це людожери, це такі ж нацистські злочинці, як Геббельс, як я не знаю хто. Нічим вони, крім легенди російської, не відрізняються. І тут коли ми про це починаємо, нарешті знесли пам'ятник, але все ж таки не знищили, все ж таки оберігають його. Може колись там знадобиться, може хтось таке теж має на увазі собі. Я не буду гадати про це, не повернеться. Але там далі, якщо рухатися, ми згадуємо про те, що Катерина II примусово перейменувала Крим на Таврію, південь України на Тавріду. Як вона перейменувала... Новоросія. Так, Новоросія, абсолютно вигадка. Вона колись зробила це не лише з нами. Вона, я перепрошую, річку Ітіль на Волгу перейменувала, щоб привласнити її. Вона перейменувала цілу річку і регіон Яїк на Урал, щоб просто забули, який він... І я не історик, я не можу там цих прикладів багато. Потім вона що зробила? Це я не вам пояснюю, звісно, просто глядачам, які можуть про це не думати. Псевдогрецькі назви: Сімферополь, Севастополь, справжні давньогрецькі назви, як Кефія, Кафа, вона знищувала, заміняла псевдодавньогрецькими назвами, щоб створити враження, що жодного корінного населення в Криму не було.
А там люди жили за 10 тисяч років там, до Різдва Христова, так? Але були давні деякі греки, а потім хоп, і росіяни. А все інше там просто якісь загарбники були, чужинці, там монголо-татари і проча нечисть така. Да? А вона зачистила, і ось ми повернулися. Це наш ісконний Крим, в якому нічого російського взагалі, в принципі, ніколи не було. Але щось їй вдалося. Наприклад, цю фортецю, яка вона створила міфи. Сергію, я перепрошую, я довго кажу, просто може вам теж цікаво буде. Я бачив на власні очі табличку 261 рік Бахчисараю. Це я в Криму бачив. Я не пам'ятаю рік, да? Тобто Сімферополь, в них теж там 200 років з чимось, хоча там в центрі старого міста стоїть мечеть 1501 року. Вона просто ціла, чудом вона вцілила там, так? Збереглася. Далі, це такі приклади найпростіше. Одеса, так? Руський город. Це вона будувала дійсно південну столицю імперії. Жодного стосунку, ані назви Одеси немає до України, до цієї землі взагалі. Там була перша згадка, здається, історична, таку на папірі можна прочитати. Це, здається, була фортеця, якщо що, виправте мене, Хаджибей Великого князівства Литовського, так? 1415 рік. Так. Але і багато одеситів і досі живуть у міфі, що їх заснувала Катерина II. І що все це побудували якісь там, спланували місто, дійсно, там архітектори за імперським чинником, там як Петербург, вони там квадратами малювали, це правда. Так, у нас і Поділ, я перепрошую, в Києві після пожежі там 1913 року теж там перебудовували і перемальовували там вулиці, але ж це нічого не змінює. Це абсолютно перепланування в квартирі не робить її твоєю, так, чужою, точніше, так. Дуже тема глибока, як одесит, як людина, яка працює над сенсами, історичними в тому числі. І я хочу, щоб ви думку дуже розлого сказали свою думку, я перебивати не буду, просто буду слухати, щоб наші глядачі слухали. І просто такий, знаєте, приклад такого дуалізму сучасного, просто в часі, от просто зараз, в моменті. Є в складі ЗСУ Таврійський військовий напрямок. На гербі Таврійського напрямку є Кримська тамга зверху і шаблі, здається так. Тобто, але сама назва Таврійський напрямок, якби ЗСУ називалися Збройні сили Малоросії. Щось таке. Да? Так, я розумію. Ми таку кашу маємо в голові. В Києві перейменовують парк, називають не Кримський, а Таврійський. Тобто, давайте тоді може Україна це Малоросія? Я утрирую, я розумію, да, я гіперболізую це все. Але все завдяки в лапках каші, яка досі суміш радянської ідеології, колоніальної. Як нам найефективніше це змінити і це таке ментальне сміття розібрати, розсортувати і зрештою остаточно позбавити, якщо не себе, то наших дітей та онуків. Прошу. Так, якщо бути справедливим, зараз скажу як історик, а потім буду говорити вже більш як громадсько-політичний, може діяч. Зараз я на Збройних силах і на державній службі по великому рахунку, але постараюсь так. Якщо взяти суху історію стосовно правління часів Катерини II, вона була виразником тої імперської ідеології і тих всіх політичних, і економічних, і військових, і етнографічних перетворень, яку вони собі поставили за мету. І для реалізації цієї мети ніякі засоби для них не були перепоною. Тобто знищення, переселення, перейменування, вони ідеологічну підоснову завели під ці всі моменти. Тоді це проєкт так званий Нова Греція. Звідти і пішли ці всі нібито давньогрецькі назви. Звідти. Бо проєкт Новоросія, він пізніше виник, вже після її смерті, по великому рахунку. А то був проєкт Нова Греція. Тут треба зауважити, що в той час була мода на все античне в Європі. Так. І вона слідкувала за модою. Вони ж себе вважали наслідниками Візантії.
Вони до сих пір себе так вважають. Хоча це їм Прокопович цю всю ахінею приніс, і зовсім Ну, не росіянин. якщо Іван Грозний, Сергію, на повному серйозі в листі польському Сейму писав: я прямий, как російською, природний государь, прямой потомок Гая Юлія Цезаря, Октавіана Августа Великого. Тобто, Так. це От просто жах. звідти воно йшло. І в них був приціл, це виход до проливів. Вони постійно туди намагаються ці проливи захопити. Постійно по ночі получать. І досі, да. Да, і досі, да. І навколо цього це все, а це все інше, це була така ідеологічна шелуха. Перейменувати старі назви нагайські, кримські, українські з Аджидера, зробили Овідіополь, придумали байку, що там Овідій жив. Та не жив там ніколи Овідій, це вже доведено дуже давно. Хоча навіть там пам'ятник Овідію поставили. Поруч через Ліман Дністровський стоїть Акерман, Білгород, якому 2,5 тисячі років. Так. Там тільки за рахунок того, що фортеця зберіглася, колись її за часів панування там Молдовського князівства було побудовано, потім зміцнено і все інше, потім вона перейшла під владу Османської імперії і далі. От завдяки фортеці і дата заснування міста справжня лишилася, що йому 2,5 тисячі років. Якби в Одесі зберіглися стіни тої фортеці, то, мабуть, би тяжко було б їм той міф. Тобто, дивись, Сергій, фундаменту недостатньо, да? Недостатньо. Ще метр кладки, да? Так. Отак от ми якось з істориками розмовляли на цю тему, вони таку формулу вивели. Кажуть, якби не була зруйнована фортеця Акерманська, то однозначно б зробили її там, що вона заснована в 19 столітті чи в кінці 18-го. Це Одесі тут не повезло в цьому питанні. Зараз вже повезло, бо ми повертаємо це все на свої місця, так як воно по всьому світі робиться. Крім того, цей проєкт Нова Греція. Да? Я завжди говорю, запитайте в турецьких істориків сучасних, хтось з них десь виводить ідею про те, що коли османи захопили Константинополь, і вони все зруйнували нібито, да? Нібито, хоча цього не було. Ну, нікому з турецьких сучасних істориків чи тодішніх політичних діячів Османської імперії не приходило в голову, що вони заснували по новому місту. Абсолютно. Більш того, вони дуже зберігають пам'ятки античної культури, там їх більше за Грецію, ну, насправді. Так. Візьміть Велика Британська імперія. Вони підпорядковували собі народи так само і вогнем, і мечем, і хитрістю, і підкупом. Ну, вони не засновували місто Делі, наприклад. Вони не засновували Кабул. Вони не засновували інші якісь ті міста, які вже існували до їх приходу туди, розумієте? І це, а от у нас з півднем України все з ніг на голову. І куди не приходить Російська імперія, вона завжди це все робить з ніг на голову. Як не крути. Якщо, от ми нещодавно робили ролик такий про відомий історичний факт, коли територія між Дністром і нижньою течією Дніпра і Південного Бугу, і по Чорному морю, і вверх десь кілометрів 200 на північ, ця територія більше 100 років мала назву Ханська Україна, або Ханщина, або Татарська Волощина, на нього говорили. А це фактично така протодержавне утворення спільне для нагайців, кримців, молдаван, українців, євреїв, греків і османів. І всі ці 100 років османи нікого не примушували приймати іслам. Та просто, торгівля йшла, зерно найкраще, яке вирощувалось тут, на цій території, це сучасна Одеська область. В чому головний сенс того, про що ви зараз кажете? Що жоден народ не знищував інший в геноцидний спосіб, не перейменовував землі, не заганяв усіх там в церкви або в мечети. Люди жили як люди, так, були війни. Але вони на меті не мали знищення, геноцидної мети не було. І цим відрізняється Росія і та, і сучасна. Я перепрошую. Все знищити. Потім, за підсумками 2 російсько-турецьких воєн, так званих, а це воїни за вихід до проливів фактично, які
Російська імперія частково там якогось успіху досягла. Звідси було депортовано нагайське все населення. Їх не лишилося тут взагалі нікого. Лишилося тільки гідроніми і топоніми. Але вони зберіглися серед того народу, який тут залишився, серед росіян, до речі, старообрядців, які за часів османів сюди прийшли. І османи їх теж не примушували приймати іслам. Організували умови, щоб вони зберігали свою віру. Чому тут росіяни з'явилися? Це після повстань тих на Дону, тих ще козаків, які фактично програли свою війну за незалежність, за свою окремішність. І вони тут до сих пір їх нащадки живуть. Вони вже українізувалися однозначно, а це частина тих районів Одеської області, яка межує з Придністров'ям. Це колишній Окнянський район. Та я там був, знаю. Так, ви знаєте. Там прізвища російські, імена старовинні, але вони всі україномовні стали, бо вони вже асимілювалися. Чому так було, ви розумієте? А гідроніми, топоніми нагайські полишалися. Тот же Куяльницький лиман, Хаджибейський лиман, Телегульський, річки Чичиклея, там Кагарлик, Ягарлик, це все ж це все тюркські назви. А чому вони зберіглися, не дивлячись на те, що нагайців виселили? А через те, що спільно тут жили молдавани, росіяни, старовіри, українці, кримці, євреї, нагайці. І ті назви вони використовували багато століть постійно. Разом. От вам доказ. Тут немає ні одної річки з назвою Клязьма або Москва. Розумієте? І ще я зауважу, що Москва – це абсолютно не російська назва. Як і назви всіх річок там. І Клязьма, і Москва, і Рязань, і Пенза. І я вже далі не піду там на Саритау, Саратов, там і Сарису, і Царицин. До речі, у нас річка Саврань є, Савранка, верніше, містечко Саврань є Сарата, але походження одне ж і те. Це жовте. Очерет, що так воно переводило, болотисті були ці бери. Ну там це можна вдаватися величезно. В мене є мій товариш, з яким я товаришую з 1987 року, це Олександр Середа. Це дослідник, дуже цікавий, він історик, так само, як і я, але він наукою займається. Я, на жаль, не пішов по цьому шляху, він науковець. Він поліглот, він знає тюркські мови, він знає арабську граматику османську, знає сучасну турецьку мову, і вони в спілці з іншими істориками, турецькими і не тільки, перекладають на сучасну і українську, в тому числі мову, ті документи, які стосуються саме подій 18 століття, 17 століття тут, на півдні України сучасному. І дуже цікаво порівняти ті документи османські, з османських архівів, які завжди ретельно зберігалися і ніколи не знищувалися і не переписувалися. На відміну від російської традиції, все переінакшити, все знищити, все переписати, сфальшувати, споплюжити і видати так, як потрібно діючі династії, якісь правлячі, чи монархів, чи генсеків, чи оцих от їхніх президентів сучасних. І він дослідив дуже багато цікавих моментів, пов'язаних саме з цими всіми подіями. І дуже цікаво порівнювати російські джерела з османськими, які однозначно можна назвати неупередженими. Але вал величезний, ще їх перекладати і перекладати, бо особливості перекладу з того письма арабського, але османською мовою, вони дуже, дуже такі складні. І там переклад не так, як ми можемо зараз взяти там речення одної мови, іншої. Там смисловий переклад йде. І його, щоб перекласти, там треба, щоб було задіяно там до 5-6 осіб. І це дуже цікаво. Це такий пласт відкриється цікавий. Він вже потихеньку відкривається. Ну, поки що це на ентузіазмі Олександра Середи. Він, до речі, викладач у нашому Південноукраїнському університеті педагогічному імені Вишинського. Треба його запросити теж в етер. Я дам вам контакти його. Дайте, він, правда, дуже зайнятий. Це дуже цікава людина. Він вам на цю тему про ханську Україну і про взаємовідносини Османо-Україно-Кримські дуже багато цікавих речей розкаже. Я по зрівнянню з ним, взагалі навіть не школярик, а нульовий клас. Бо він все це перекладав, він все це в своїх руках.
І він чим унікальний особистість, він сам історик, він знає досконало події ті. І йому легше це все сприймати і перекладатися. Ну, це величезний пласт. У нас потихеньку цей напрямок розробляється. Так що, дай Бог, відкриємо багато цікавих сторінок, які були затерті або перебріхані. Ну, ми і це і робимо по великому рахунку. Тому, якщо повертатися до того, що ми говорили, про ханську Україну, це фактично після знищення Гетьманщини був одним з осередків, де зберігалися оці певні ознаки державності. В Бендерах взагалі був так званий гетьман ханської України. Їх там за ці 100 років було біля 6 чоловік. Тобто, Сергій, дивіться, що ви сказали. В Дубосарах. Тобто, В Дубосарах, да. Тобто, фактично, ми не лише бандеровці, як нас називають, ми ще й бендерівці. Це теж можна мешканці називати. міста Бендери. Жартують, бо це так само дуже... До речі, там же і написано, була Конституція Пилипа Орлика. Фактично. Зовсім поруч, 50-60 кілометрів по прямій від Одеси. Але зараз воно окуповано так само російськими цими утвореннями. І це було одна з перших окупованих і відірваних від незалежної Молдови територій. Так що, А, до речі, як ви думаєте, чому Молдова не поверне собі Придністров'я? Це ж, в принципі, ж можливо. А по тих же ж причинах, що і в Україні до 2014 року політика така була. Якесь погодження з тою роллю. Там же дуже потужні були проросійські сили, і вони до сих пір зберігаються, вони до сих пір, ви ж бачите, там час від часу відбуваються ці всі якісь проплачені акції проти Майї Санду, да, і все інше. А ще я хочу... І армії, як такої, в Молдові ж немає зараз поки що. Ну це буде вирішено 100% в будь-який спосіб. Дай Бог. Ще знаєте, про кого запитати вас? Це унікальний народ такий, да? Він християнізований, або вони християни, я там не буду, там не знаю, там, але вони тюркомовні, це гагаузи. Так, вони православні християни. Так, але їхня мова майже від кримської не відрізняється. Майже не відрізняється, да. так. І вони і ззовні схожі, в принципі, якщо можна якусь там схожість, в принципі, якось узагальнити зовнішність Кремли. Але частина живе в Україні, частина є українцями. І заступник командувача, здається, штурмує десантних військ України, він етнічний, значить... Гагауз, да, просто. Да, і він, до речі, нещодавно звернувся до своїх співвітчизників, які мешкають у Молдові. Там є автономний район, і в принципі і права там якісь національні, там мову викладають, але настільки зросійщена ментальність серед, і це визнають самі гагаузи, да, там в людей, може вона і зросійщена, і радянська, вона якась пострадянська, там законсервована ментальність. Ну, ви ж казали про церкву, да? А що у нас на Буковині? Немає впливу такого церкви. Там навіть створили таку спільноту, як проросійські румуни, яких взагалі там не може існувати. Румуни не проросійські, але через церкву і це можливо. Тобто вони такий вплив в будь-який спосіб. Так? Я про цей народ гагаузів, який мені дуже подобається. Вони працелюбні, хороші люди. І от як їх врятувати від російського впливу, і Україні в тому числі? Я вам хочу сказати, я бував в селах, в мене є друзі, вихідці з цього народу, і чоловіки, і жінки, і служу з ними. Змінюється поступово ситуація. Ті села гагаузькі, які знаходяться в межах Одеської області, вони вже по-іншому дивляться на це, після вторгнення особливо цього великого. То, що в Молдові відбувається, ну це результат постійної тої пропаганди, яка хорошу вже сотню років там сипеться, в першу чергу з боку церкви. Ви правильно підмітили. І там теж, коли Молдова відновить свою територію остаточно, там треба дуже багато молдавській державі працювати над цим. І нам треба буде підключатися, допомагати в цьому всьому, розкривати їх історію, не замутнену цією імперською ідеологією. Бо це дуже, взагалі, нонсенс такий. Але наші вже гаузы, які на території Одеської області живуть, вони вже в більшості, особливо молодь, вони інтегровані
в наше Це правда, суспільство, це я сучасну сам нашу знаю, політичну да. націю. Я вам для прикладу розкажу ще до вторгнення. Я був серед тих, хто входить в оргкомітет цієї гри військово-патріотичної «Сокіл Джура». І ми завжди змагання обласного етапу проводимо на території Бессарабії. Мгм. Ми були з хлопцями з ветеранських наших організацій ініціаторами саме того, щоб там робити в Бессарабії. В тому місці, де більше всього там ця російська пропаганда і розповсюджувалася, в першу чергу. І от для прикладу, я вам розкажу, це був 2019 рік, вечір, відбувається дискотека для команд, де етнічного походження такі народи, діти цих народів, ну, підлітки, це молдовани, гагаузи, болгари, українці. Росіяни, ну, ці нащадки старовірів. Ну, і частково теж, мабуть, той. Включається музика. Автобуси, які привезли тих дітей, бо це було там, на тиждень їх привозили, включає дехто блатняки. Ми ходимо і затуляємо пельки тим блатнякам. Діти слухають, відповідно, українську, молдавську, гагаузьку, болгарську музику. По черзі. Немає там того шансона російського і всього іншого. От такий приклад невеличкий, знаєте, і це майбутнє. Але зараз, після великого вторгнення, дуже багато представників гагаузів в Збройних силах, і, на жаль, і загиблих є багато. Я знаю. Зокрема, забув прізвище, в мене він коли вилітає, коли така розмова дуже потім згадуєш, знаєте, як воно буває. У мене там невеличка була трошки контузія, а ще в свій час гранатомета багато настрілявся. Сергій, Буває щось таке. я без контузії вже нічого не пам'ятаю. Так що... Ну, в принципі, вік теж у мене вже мені 52-й рік пішов. Так, давайте про це не будемо. Ну, то така справа. Я зараз поставлю... Ага. І серед молдавського населення, серед болгарського, от саме молодь, покоління вже нове, воно вже інтегрується в нашу сучасну політичну націю. Знаєте, це однозначно відбувається. Я наведу, це абсолютно правда, і тенденція очевидна, і вона закінчиться все позитивно, бо гаузи нормальні люди, вони не росіяни. Так. І, просто до речі, в них, я коли підійшов до того місця, де вони стояли табором, ну там табір загальний був, ну кожен своє місце мав. Бачу вовк, голова вовка. Я до них підходжу, кажу, ну зразу видно гагаузі. Вони кажуть, а звідки ви знаєте, пан Атаман, що ми гагаузи? Я кажу, ну пан Атаман історик, знаєш, це символ гагаузького народу. Ну, їм дуже було приємно це почути. Це легенда про тюрків там, ну таке. Так. І вони, до речі, тоді в 19-му році взяли перше місце на обласних змаганнях і навіть їздили на загальноукраїнських. Ну там вже були не змагання, а таке, як загальний збір був такий цікавий. Так що от маю такий приклад гарний. А я наведу інший приклад, Сергій. Я колись у мене у товариша там є заміський будинок, і там через річку Молдова. Не Придністров'я, а Молдова саме, не так звана, а Молдова. І вони там не дуже далеко, там 50 метрів, і вони з того берегу кричать нам «Слава Україні! Слава Україні!». І все це відбувається під пісню Алегрової «Шальна імператриця». Ну, бачите, отаке от злам епох відбувається, злам. І ми є свідками цього всього і безпосередніми учасниками цих процесів. Ой, зараз, пане Сергію, 5 хвилин, ну точніше ще не 5, а 8 залишається, часу достатньо, але зараз я поставлю вам запитання, через відповідь на яке вас можуть проклясти так звані корінні одесіти, так, є такі корінні київляні, які там все, я перепрошую, мастурбують на Булгакова, на всіх інших українофобів, які тут просто вони корінні, і ну це пострадянщина, насправді, постколоніальна історія така, але Одеса, вона хворіє на це, мені здається, ну серед міст українських найбільше. Може, я і не маю рації, але щось мені підказує. І Саша Робот, мій, на жаль, він вже помер, друг мій багато про цей феномен розповідав одеський, але злам епох відбувається все ж таки. Але і пам'ятника вже немає, там і перейменування там вулиць пушкінських всяких там відбувається, і це просто невпинно, як ви сказали вже. Але
пряме питання. Пане Сергію, а чи взагалі існує Одеса, чи її не існує? Чи це просто вигадка радянська, і нам треба щось з цим робити? Існує Одеса чи ні? Відповідайте. Звичайно, існує. Але не та, яку зліпили, міф, про яку зліпили, починаючи з 90-х і до вторгнення російські кіношники. Про бандитську Одесу міф. Про цих якихось там нальотчиків благородних і все інше. Такого не було в історії. Це вам будь-який історик одеський це може підтвердити те, що я говорю. А стосовно понаїхавших, я завжди, коли от чую це, от я тут корінний, ну я зразу два приклади привожу. По-перше, кажу, ти подякуй мамі і татові, що вони тебе в Одесі народили. Це їх заслуга, а не твоя, що ти тут родився. А по-друге, і воно поруч йде, підійдіть, подивіться на Дюка. Він теж понаїхав сюди, а потім уїхав у Францію, коли було відновлено династію Бурбонів. Не хотів жити в імперії і все інше. Одеса стала тою, якою є, завдяки тому, чому на цьому місці завжди було життя і завжди було місто. Чи під назвою Коцюбіїв за часів Великого князівства Литовського, Руського і Жемонтійського, якщо так розібратися, за часів османських, Хаджибей воно називалося, ну і вже за часів імперських, ну і нинішніх часів, коли вона вже отримала цю назву Одеса. За рахунок торгівлею українським, молдавським зерном. Це величезний зерновий хаб. Він завжди ним був. І лишиться. І зараз, якщо тоді Одеса це тільки Одеський порт був, то зараз у нас 3 порта, Велика Одеса так звана. Це Южне, дай Бог його вже там перейменують. До речі, пропонують назву на честь лиману, на якому воно стоїть. Зараз скажу. Ой, Аджалик. Аджалик, до речі. Тюркська назва так само. От пропонують ніби там, бо були пропозиції Кілігул або Аджалик. Потім, власне, Одеський порт і Чорноморський порт, який називався Іллічовським. Зовсім нещодавно, як то кажуть. Одеса однозначно є. І Одеса це є, завжди була і є частиною того світу, в якому вона і є. Бо якщо ви подивитесь географічно, де розташоване місто, воно розташоване між 4 величезними річками. Сергій, Дністор, Дунай. у нас 3 хвилини залишається. Так. Як правильно нам у майбутньому називати Одесу? Бо зараз кажуть, що це неможливо, і Одеса нас завжди буде лише Одесою, як Катерина назвала, але і Катерини вже немає. Рік тому це ніхто Так не і не вона називала її Одесу. Ну, добре, ну не вона. Да? Просто за 3 хвилини можете розповісти, як нам правильно називати Одесу в майбутньому? О, дивіться, сусідній Керман мав більше 1,5 десятка назв. Ну, зараз, я думаю, його так само треба Білгородом називати, а не Білгородом Дністровським. Тому що ще один Білгород є, ви знаєте де. Я думаю, от моя особиста думка, треба... Одеса хай лишається Одесою. Бо була Одеська гайдамацька дивізія, яка в 17-му році воювала з подобою з оцих от зелених чоловічків, які в Одесі підняли повстання проти Центральної Ради. Одеса в 14-му році, 2 травня, остаточно поставила крапку. Сказала, нам того міра руського нафіг не треба, вибачте, за такий сленг. Одеса зараз є головними воротами нашого міста. Ну, тобто назва Одеса вас не засмучує, вона не російська. Мене зовсім не засмучує, але треба пам'ятати про ті назви історичні, які були. Коцюбіїв. Ну і так їх так можна вживати теж в різних Можна, звичайно. У нас і книжки такі є. Історія Коцюбіїв, Хаджибей, Одеса. Це наймудріше. Наразі це наймудріша позиція. Так, я вам хочу сказати, зараз вже багато одеситів розуміють ту правдиву історію, яка в дійсності відбувалася. І зараз вже дискусія в нас прийшла стосовно того, чи нам потрібен Пушкін з його вулицями і всім іншим.
Зараз от тут в цьому напрямку капці летять і в мене, і в Нічого, інших. нічого. Я думаю, давайте ми закінчимо. Просто час спливає. Так. Ми закінчимо цю конкретну розмову. Я знаю, що ви з друзями витримаєте цих пушкіністів. До речі, цікаво, що в них навіть прізвище культове їхнього поета, це теж від гармати походить, а не від навіть там пляшки вина або хліба. Чомусь він Пушкін, так? А ще є такий вираз одеський. Ми не будемо його якби розшифровувати, тому що це не дуже так для телебачення. Але я ним хочу закінчити цю розмову. Одеса сказала, і Україна вже сказала так, якщо одеською такою мовою, якщо так в лапках існує сказати, посмотри на Дюка Слюка, русський мір. Ось Так. таке. Нас зрозуміють. Це було сказано ще в 2014 році. Да. Навесні. Дякую вам. Просто прекрасна розмова. Пане Сергію, дякую за те, що були. Дякую за запрошення. Вдали служби вам, побратимам вашим усім привіт і успіхів як у війську, так і у вашій цивільній праці. До нових зустрічей. Дивіться АТР далі. Сподіваюсь, якщо приїдете до Одеси, зустрінемося, познайомимося. Я вже повз вас я не пройду. Офлайн. Трошечки походимо Добре. цікавими одеськими вулицями і зустрінемося з цікавими людьми. Дякую за спілкування. На все добре.